Підприємцям Херсонщини презентували державну програму «Доступні кредити» 5-7-9%. Голова облдержадміністрації Юрій Гусєв переконаний, дешеве кредитування посприяє розвитку не лише бізнесу, а й області в цілому. Тож наш регіон має стати одним з лідерів у впровадженні цієї програми. Це надзвичайно важливо, тому що з перших днів моєї роботи, мої зустрічі з бізнесменами і підприємцями і мої запитання про те, що може влада зробити для того, щоб бізнес розвивався краще, зокрема на Херсонщині, відповідь я отримав – це доступ до дешевого кредитування. І сьогодні ми реалізуємо спільно з урядом ініціативу президента України про кредитування за програмою 5-7-9. Сьогодні ми робимо презентацію в нашій області для підприємців і бізнесменів, для того, щоб підприємці і бізнесмени змогли скористатись цією можливістю, створити нові додаткові робочі місця, сплачувати більше податків, розвиватись і рухати нашу Херсонщину вперед. До презентації програми також долучилися представники обласної служби зайнятості, банків, малого та середнього бізнесу. Вони наголошують, відтепер можна отримати кредит розміром у 1,5 мільйона гривень терміном на 5 років під 5% річних, якщо передбачається виручка до 25 мільйонів гривень і створюється мінімум 2 робочих місця. Під 7%, який не створює нових робочих місць, але за кожного нового працівника ставку буде знижено на 0,5%. І під 9% річних для бізнесу з виручкою до 50 мільйонів гривень. Сам учасник має інвестувати 20% власних коштів від усіх витрат. Таким чином, нова програма посприяє забезпеченню працевлаштування. Це реальний крок для забезпечення зайнятості населення, в даному випадку в нашій Херсонській області. І крім того, це можливість спілкування легального бізнесу з владою. І сьогодні ми це бачили, і окреслили вже наші шляхи взаємодії. І я думаю, що тут будуть не тільки права, а й обов'язки всіх сторін, а це як залог співпраці і подальшого розвитку нашої області. Однією з перших, хто вже встиг скористатися перевагами нової програми, стала Людмила Микитіна. Вона розповідає, кошти їй необхідні для виконання ремонтних робіт та розширення підприємства, що дасть змогу обслуговувати більшу кількість клієнтів. Ми вирішили скористатися цією програмою, оскільки вона на перспективу. Ми знаємо, що зробимо там ремонт, запустимо туди більшу кількість людей. Тобто буде більша кількість населення обслуговуватися. Тим самим ми зможемо і достроково закрити цей кредит, оскільки вже якби досвід цьому є. Я раджу не боятися, да, брати цей кредит, якщо ви впевнені навіть на 50% в своїх силах, не бійтеся працювати, не бійтеся нічого нового зовсім, тільки вперед. Серед успішних прикладів і одне з фермерських господарств, яке отримало кредит у розмірі майже 800 тисяч гривень, терміном на 60 місяців. Кошти використано для закупівлі нової техніки. Багато й тих, хто тільки-но планує оформити кредит. Це достатньо цікава програма, я сподіваюся, що вона реально буде працювати. Я вже зустрічався лично з несколькими управляючими банками на цю тему. І для нас, для підприємців, це, звісно, дуже цікаво. Загалом, державна програма «Доступні кредити» 5-7-9% передбачена не лише для підприємців, які вже давно ведуть свій бізнес, а й для початківців. Головне – мати бізнес-план, написаний за всіма законами, позитивну фінансово-кредитну репутацію та менеджера з досвідом роботи у даній сфері діяльності.